Доброго вечора, кажу усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Нещодавно до редакції нашого телеканалу звернулися мешканці будинку номер 17, 19 та 25, що на вулиці 15 квітня, розповівши про проблеми після встановлення індивідуального теплового пункту у їхніх житлових будинках. Індивідуальний тепловий пункт – це комплекс пристроїв, розташований у відокремленому приміщенні, як правило, у підвальному приміщенні, що складається з елементів, які забезпечують приєднання системи опалення до гарячого водопостачання та централізованої теплової мережі. Що таке ІТП та як він працює, дивимося далі. Більшість багатоквартирних будинків в Україні опалюються системами централізованого теплозабезпечення. Однак комфорт проживання суттєво різниться від будинку до будинку. Чому ж так? Спробуємо розібратися. Ось дві багатоповерхівки. Начебто однакові. Але якщо придивитися детальніше, то ми побачимо відмінності. В першій – відкриті вікна та шибки. Будівля явно перегріта. Людям спекотно в приміщеннях, тому вони і охолоджуються як можуть. У другій будівлі все інакше. Людям комфортно всередині. І по всьому будинку лише декілька вікон відкриті, коли мешканці провітрюють кімнати. Для того, щоб зрозуміти, чому будинки настільки відрізняються, треба заглянути під землю, підвальну частину будівлі. Там зазвичай розташовані вузли під'єднання до теплової мережі. Якщо у другому будинку, в якому мешканцям комфортно, ми бачимо сучасний, індивідуальний тепловий пункт, то в першому, в якому люди скаржаться на перегрів чи недогрів, ми побачимо звичайний гідроелеватор. Справа в тому, що споживання тепла в першу чергу залежить від температури зовнішнього повітря. І ця температура змінюється кожної миті. Автоматичний регулятор теплового потоку, що є основною складовою будь-якого теплового пункту, дозволяє враховувати температуру ззовні. Цей регулятор коригує температуру теплоносія, що надходить в систему опалення будинку в залежності від температури зовнішнього повітря. Якщо зовні тепло, він подає менше теплоносія. Якщо холодно – більше. Отож, в чому проблема мешканців будинків по вулиці 15 квітня, розповість моя колега Любов Гадомська. Біля будинку номер 17 на вулиці 15 квітня нас уже чекали восьмеро мешканців цієї та прилеглих багатоповерхівок. Світлана Салавага розповідає, допоки не встановили індивідуальних опалювальних пунктів, проблем з постачанням тепла та гарячої води не було. Без нашого відома, без дозволу, встановили нам індивідуально тепловий показчик. Так, як людям пояснювали, що воно дуже добре, але тут немає нічого доброго. По-перше, доми старі, підвали всі розлітаються, труби на чесному слові. Встановили, вони пояснили, що то є модернізація. Пояснили, що буде цілодобова тепла вода, буде опалення. Нема такого. Через те, що вода як подавалася, так і подається зранку і ввечері через день. Але враховуючи те, що раніше до встановлення ІТП воду як подавали, наприклад, зранку з 6 до 11 чи до 12, текла вода гаряча, все було добре. Тоді воду закривали, взагалі вода не текла, аж до 5 години. В 5 знову вмикали гарячу воду і до 12, до 11. Тепер та вода тече з крана постійно, але вона холодна. Пані Світлана запрошує нас до свого помешкання. На кухні вимірює температуру води. 26 градусів, має бути 33. От такою водою ми миємося, миємо підлоги, миємо посуду, миємо наших дітей. Отакою водою. І за ту воду я плачу 111 гривень за куб. Світлана Салавага показує платіжку за грудень. За грудень місяць було нараховано мені за гарячу воду 395 гривень 40 копійок. То гаряча вода, то не є гаряча вода. Я платила за холодну воду. Я дитини в такій воді помити не можу. Поки я напущу, хай буде тих 20 чи 30 літрів, вона стає вже взагалі холодна. За що платити такі? І за що платити такі гроші? Сім'я Юлії Мамчак мешкає на першому поверсі будинку номер 17. Каже, через проблеми з низькою температурою у квартирі у неї захворіла 5-річна донька. 3 дні тому, коли різко впала температура, цілий день моя мала була вдома, вона почала впісуватися. Ми сьогодні прийшли на ОЗД і побачили, що в неї цистит. Від холоду малі ж ходять по підлозі, ножки холодні, батареї холодні, і тепер буде потрібно лікування. Хто мені відшкодує гроші за ліки?
У квартирі Анастасії Кавчак, яка живе у будинку на вулиці 15 квітня 25, сьогодні 19 градусів. У жінки троє малолітніх дітей. Від початку року мерзнем, коли підключили вже в нашому будинку, підключили це ІТП, температура знизилась просто в неймовірно. Діти постійно соплів і кашлів не вилазять, бо холодно в хаті. Вони в нас понавдьовані, як пінгвіньонки. По троє, по двоє штанів, кофти. Ну, все, що можемо, натягуємо на них. І температура постійно низька. Коли ми почали піднімати шум, пішли в ЖЕК, нас ЖЕК до теплокомуненерго. Теплокомуненерго в ЖЕК. Потім ми вже якось вийшли на начальника оцих якраз ІТП. Перед тим, як він мав прийти, нам врубали так батареї, що нагрілося практично моментально, але навіть до 18 не встигло нагрітися, поки він прийшов. Він заявив, що в нас проблема вся в тому, що в нас дерев'яні вікна. Раніше ж без ІТП було нормально. Анастасія Кавчак показує батарею у дитячій кімнаті. Вона зимна. І, ну, я вже так жартувала, що якщо на півгодини притулитися до батареї, то батарея від мене нагріється. Вона не гріє взагалі. Через кілька днів наші колеги навідалися до будинку знову, мали змогу зайти до підвального приміщення, де розташоване ІТП, і поспілкуватися з відповідальними особами. Давайте подивимось. Головний інженер приватного підприємства «Благоустрій» Василь Татарин розповів, ключі від ІТП має тільки обслуговуюча організація, тобто міське підприємство теплових мереж. Також сказав, що ІТП не працює. Цю інформацію підтвердив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. В 17-19 будинках, по моїх даних, дані пункти не є підключені до системи теплопостачання будинку і не працюють. Сьогодні до приміщення індивідуального теплового пункту ми потрапили без перешкод. Це обладнання, яке має постачати тепло та гарячу воду у житлові помешкання. Як з'ясувалося, воно працює. Установили у 2018 році, у другій половині року, паперів, документації здачі в даний час ще немає у нас, що здано ІТП. Четвер-п'ятниця запустили ІТП на гарячу воду в даному будинку. Начальник служби з обслуговування індивідуальних теплових пунктів Юрій Кілик підтвердив, що обладнання запустили 4 дні тому і працює воно наразі у тестовому режимі. Даний тепловий пункт подає, по-перше, він зараз працює в тестовому режимі на подачу гарячої води, подає він гарячу воду на 3 під'їзди, потім в майбутньому буде подавати теплоносій на квартири також на 3 під'їзди. Ми запитали у начальника виробничого відділу підприємства теплових мереж Михайла Горбаня, чи є у підприємства необхідні документи, які дозволяють ввести цей об'єкт в експлуатацію. Дане ІТП, воно не прийнято в експлуатацію, в даний час йдуть пусконалагоджувальні роботи. У нас є графік, затверджений з фірмою «Амарк», де є вказано дати, коли, ну, дати встановлення, початок будівельних робіт, встановлення ІТП і здача його ІТП в роботу. У нас документи йдуть в даний час, вони на погодженні. Отож, в нас в студії Віталій Грубунюк, головний інженер комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго». Доброго вечора. Добрий вечір. Отож, з'ясуємо, працює чи не працює ІТП у цих будинках, мешканці якого скаржилися на те, що холодна вода і холодні батареї. Якщо ми говоримо 17, 19 та 25, ми говоримо про саме ці будинки, чи там однакова ситуація, чи різні? Ситуація по даних будинках різна, тому що в 25-му будинку працює повноцінно ІТП, воно подає цілодобову гарячу воду і забезпечує регулювання теплової енергії безпосередньо у 25-му будинку. Що стосується 17-19 будинків, вони працюють в тестовому режимі тільки на цілодобову подачу гарячої води. Але на момент цього зняття сюжету ІТП не працювало. От через декілька днів ми запустили в тестовий режим тільки щодо подачі цілодобової гарячої води.
Тобто гаряча вода мала бути тієї температури, яку передбачено, так? Тобто не 28. Коли проводили замір квартири в пані Світлани, в цей період гаряча вода, згідно графіку, який затверджений рішенням виконкому Тернопільської міської ради, не подавалася. Тобто це була холодна вода з крана. Чому часом буває, що з гарячого крана тече холодна вода? Це є проблема інженерних мереж внутрішньобудинкових. У людей є старі змішувачі, які через себе перепускають воду, тому що тиск холодної води на момент подачі, на момент відсутності гарячої, більший. І він через несправні змішувачі передавлює в трубопроводи гарячого водопостачання. Тому в деяких будинках може бути появлятися холодна вода, скажімо так, в ті моменти, коли немає гарячої води. Але це є проблема внутрішньобудинкових мереж. І з цієї проблеми треба звернутися в ЖЕК. В ЖЕК це досить швидко дослідить і усуне цю проблему. Власне, про встановлення ІТП. Мешканці говорять про те, що їх не попередили, не було жодних зборів, так, про те, що будуть встановлювати оцей індивідуальний тепловий пункт. На початку програми ми проговорили про те, що це, в принципі, мало би бути вигідно. І далі прослухаємо людей, які побачили вигоду, що це економія і що це, в принципі, позитивно. Але якщо бачимо, є скарги, і, в принципі, чи добре, чи не добре, запитати людей, чи треба, чи не треба, чи ви можете прийти в будь-яке будь-який будинок і сказати, що тут буде ІТП. І це рішення приймають не мешканці, а хтось інший. Зрозуміло. Питання ІТП – це не нове в Тернополі. Воно розглядається з 2006 року. Ця схема теплопостачання затверджувала рішенням сесії. Значить, це було оприлюднено, і ця інформація була висвітлена на сайті міської ради і була вільна для обговорення. Тобто ще свого після часу, того, коли приймали так, рішення? Часу, це не тільки, це з 2008 року. З 2012 році були знову рішення сесії щодо визнання нашим підприємством замовником робіт по влаштуванню ІТП. В 2016 році затверджувалась нова схема теплопостачання, де це було повторно винесено і це обговорювалося. Після того затверджувалася програма розвитку підприємства, модернізації підприємства. І знову ж таки ця тема ІТП, вона висвітлювалася і обговорювалася. І що стосується безпосередньо будинку 17 і 19, офіційно було повідомлено в жовтні місяці, що в вашому будинку буде проводитися роботи встановлення комерційного обліку, тобто це лічильника теплової енергії в складі ІТП. Ця інформація є висвітлена на сайті міської ради, її можна подивитися на сьогоднішній день. Також є на сайті нашого підприємства, і безпосередньо оголошення були розміщені на під'їздах даних будинків. Тобто, ну, до жовтня ми не зможемо повернутися, чи були, чи не були ці оголошення, але це просто оголошення як факт. Так, зобов'язує, я далі прокоментую, закон України про комерційний облік зобов'язує нас зробити такий крок. На протязі 2 місяців мешканці повинні дати або згоду, або запропонувати своє рішення, своє бачення щодо встановлення оцього приладу обліку теплової енергії. Відповіді офіційно від цих мешканців не було. Якщо в нас на протязі 2 місяців немає відповіді, значить заперечень ніяких немає від цих будинків, від мешканців цих будинків, відповідно, ми проводимо ці роботи. Після того в нас укладався договір спільного використання приміщення з ЖЕКом. Тобто ЖЕК підписав нам договір, що тому що комунікації всередині будинку належать ЖЕКу. Ну, умовно, це на сьогоднішній день це є приватні підприємства, які обслуговують житловий фонд. У нас офіційно підписаний договір на це приміщення, де ми маємо право розмістити це обладнання. Тобто, в принципі, хто застерігається так, від таких ІТП, то повинен моніторити сайт ваш. І міської ради, і відповідно оголошення в себе на під'їздах, які розміщені на дошках оголошення. Також ті оголошення були розміщені і в самих безпосередньо в ЖЕКах на дошках оголошення. Повернуся щодо дозволів про встановлення дозволів від архбудінспекції. Кажуть мешканці, що зверталися, що потрібен такий дозвіл, і вони його не мали, не бачили, запити надсилали і відповідали їм те, що не надходили запити від вас про дозвіл на встановлення. Я бачу, що ви маєте документи, так? Так, я маю документи, я можу це прокоментувати. Значить, є постанова Кабінету міністрів. Значить, це є порядок, затверджений Кабінетом міністрів, це є перелік будівельних робіт, які не потребують дозвільних документів. І в цьому переліку є зазначено технічне переоснащення згідно з державною будівельною, ну, внутрішніх систем опалення, вентиляції, водопостачання, водовідведення, газопостачання, силових та слабкострумених систем, функціонування будівель і споруд, обладнання будівель і споруд приладами для ведення відокремленого обліку енергоносіїв гарячої, холодної води та теплопостачання. Тобто, відповідно до постанови Кабінету міністрів, ці роботи не потребують дозвільних документів.
Але все ж таки підприємство має проєктну документацію повністю. Я сьогодні взяв якраз проєктну документацію з 15 квітня 2019. На сьогодні вона пройшла експертизу Держбудконтролю, державну будівельну експертизу. Вона прийшла і вона відповідає всім державним будівельним нормам. Тобто підприємство має проєкт на дані роботи. Для того, щоб не виникало у всіх будинках, які на сьогоднішній день встановлені ІТП. От на ці будинки у нас є проекти. Бо сам проект встановлення ІТП по місту передбачає 720 об'єктів. Тобто практично всі будинки будуть забезпечені оцими приладами комерційного обліку в складі індивідуального теплового пункту. Ну, власне, ми поспілкувалися з Сергієм Лупаком, це голова громадської організації Ради голів ОСББ, який розповів нам позитивні приклади, коли мешканці все-таки економлять на встановленні ІТП у своїх будинках. Зокрема, по вулиці Чалдаєва. Давайте почуємо. В місті Тернополі за грантові кошти встановлюються індивідуальні теплові пункти разом з тепловими лічильниками. Згідно закону про комерційний облік, кожен багатоквартирний будинок має бути обладнаний лічильником на гаряче водопостачання, на опалення, на холодну воду. Значить, за грантові кошти, як я сказав, встановлюють тепломережі по будинках на масиві Сонячний і ТП. І доступ до цих приміщень мають як представники тепломереж, так і якщо встановлено ОСББ, то й представники ОСББ мають доступ. Регулювати представники ОСББ чи представники приватних підприємств там неможливо, бо через те, що там все комп'ютеризовано, виведений датчик на зовнішню стіну будинку, і воно відносно температури будинку перекриває чи відкриває повністю клапан. Циркуляція так здійснюється. Фактично, поки що по місті Тернополю їх встановлено більше 80 одиниць, але не всі задіяні. По ОСББ, як я вже казав, по Чалдаєва, вони вже використовуються другий рік, і фактично мешканці економлять кошти за рахунок того, що тепер вони сплачують за те тепло, яке їм тепловий лічильник нарахував, і індивідуальний тепловий пункт відреагував відносно температурного режиму зовнішнього повітря. Вчора я виводив дані, значить, за три місяці зимових мешканці зекономили більше 120 тисяч гривень на цілий будинок. Якщо взяти місяць січень, значить по місті Тернополі метр квадратний вартує 51 гривню з чимось. По Чалдаєва вийшло, там де рахується вже по 37 гривень за метр квадратний. Суттєва економія на метрі квадратному. От пан Сергій сказав про економію 37 та 50 гривень за метр квадратний. Від чого залежить цей розрахунок? Чи всі, в принципі, в кого є ІТП, мають платити не 50, а 37 гривень, тому що вони платять, як ви кажете, за 18 градусів своїх? Тут впливає дуже багато факторів. Це залежить, скажімо так, якщо люди самоорганізувалися в ОСББ і вони прийняли спільне рішення, вони собі можуть в будинку вибрати комфортну температуру. І люди, яким подобається 18, 19, 20 градусів, і люди, яким подобається 25 і 30. Тобто вони можуть змінити, хто має змінити ОСББ. Температуру. Тобто це ІТП дає можливість регулювати кількість теплової енергії, яка подається в будинок, відповідно до зовнішньої температури. Саме ІТП має декілька графіків. Є графік економії, є графік комфорту і є графік... В кого немає ОСББ, а в кого ЖЕК, вони теж можуть відкоригувати? Так, треба їм самоорганізуватися, прийняти рішення, цілим мешканцями, зборами затвердити якесь рішення. Значить, пан Сергій, він взяв на себе таку відповідальність, вони зібрали весь колектив, і він контролює цей процес. Тобто він спілкується з нашими працівниками, ми тісно спрацюємо, ми встановили їм графік такий, щоб задовільняв всіх мешканців, і через то виходить економія. Тому що якщо на вулиці тепло, кількість теплоти в будинку подається набагато менше. Якщо холодно, кількість теплоти подається набагато більше. Але якщо ми говоримо там дежаки, і навіть... І це впливає якраз на оплату, тобто кількість цієї теплової енергії. Там дежаки, це може бути так само. Тут є проблеми в іншому. Ці будинки по Чалдаєва, в них 100% централізоване опалення. Тобто ні одної квартири немає з індивідуальним опаленням. Якщо будинок з індивідуальним опаленням, втрати теплової енергії в тих квартирах, де є індивідуальне опалення,
також є. І виходить, якщо проводити нарахування по загальнобудинковому лічильнику, нарахування може бути більше на стільки відсотків, скільки відсотків є автономного опалення. Самі розумієте, що через квартири з автономним опаленням проходять транзитні стояки, і вони беруть це транзитне тепло, і також через огороджуючі конструкції проходить оце тепло. Тобто виходить, відповідно, що в цих мешканців, так, 17, 19, не 15 квітня, якщо в тому будинку, чи 25, чи 15 номер, якщо в цих будинках є мешканці, які мають індивідуальне опалення, то, в принципі, через них вони можуть не економити на цьому ІТП. Правильно я розумію? Ні, тут питання в іншому. Скільки схочуть споживати, стільки і будуть споживати. Але вони мають право на сьогоднішній день прийняти рішення на загальних зборах мешканців, щоб ті люди, які користуються автономним опаленням, але через них проходять транзитні стояки, платили за ці транзитні стояки. Це повинно бути спільне рішення всіх мешканців. Насправді, зараз, часто... поки вони не платять, ми розуміємо, тому що ця постанова 25 січня вступила в дію, є механізм, але так ґрунтовно запрацює ж наступного опалювального сезону, якщо ми правильно проінформовані. Але наразі, чи є економія в тих мешканців, які проживають в будинку, де обслуговує ЖЕК, які, де в їхніх будинках також проживають мешканці, які мають індивідуальне опалення, чи для них все одно є економія від цього ІТП? Чи вони лише, можна сказати, більше мерзнуть, це, так, ніж економлять? Ні, більше мерзнуть вони не мерзнуть, тому що може бути економія. На сьогоднішній день по приладу обліку теплової енергії в тих будинках, де є ЖЕКи, ми не нараховуємо. Тобто в будь-якому випадку ми нараховуємо розрахунковим методом за 18 градусів відповідно до тарифу, який встановлений рішенням виконкому. Тобто в них все одно менший тариф? В них тариф 50, як сказав пан Сергій, 51 з копійками вийшло за січень місяць. Тобто чи мають ІТП, чи не мають ІТП? Чи мають ІТП, чи не мають. Тому що це ІТП наразі воно функціонує в режимі пусконалагоджувальних робіт. Якщо буде, наприклад, прямий лист від мешканців будинку, що вони хочуть, щоб ми проводили нарахування по приладу теплової енергії, ми це зробимо без заперечень, але вони повинні прийняти рішення, що робити з місцями загального користування і з автономщиками. Тобто та кількість тепла для того, щоб їм не збільшився тариф, та кількість тепла повинна розподілитися на ті, які мають автономне опалення. Вони якусь частку мають зробити і, відповідно, за місця загального користування також автономщики повинні платити, тому що вони проходять, все одно ж користуються сходовими клітками, підвалами, горищами. Вони також користуються і цю частку вони зобов'язані платити. Тобто зараз ці мешканці, в яких є ІТП, вони все одно платять, в них трошки менше опалення, так, неможливо не 25 градусів, не 22, як у тих, в кого централізоване, а 18. Можливо, трішки холодніша вода, так, але ні, вони вода не холодніша, тому що навпаки дає ІТП, вода подається цілодобово і так, але якщо трішки холодніше в квартирі, вони все одно мають платити по цьому тарифу, поки вони оце колективне звернення, не буде, там, поки не буде, вони повідомлені про приладу обліку теплової енергії. Ви їх про це повідомили? Що вони мають таке звернення вам написати? Ні, це не є обов'язковим для цього таке звернення. Просто люди, в нас є приклад, там Київська 16 до нас звернулися, і ми зараз над тим працюємо, що в першу чергу їм вести в роботу оцей індивідуально-тепловий пункт, для того, щоб вони могли регулювати оцю кількість тепла. Споживачі будуть мати можливість регулювати. Схочуть вони брати. Чому регулювати? Можна виставити різні режими. Нічний час – понизити температуру. Люди, коли йдуть на роботу, мало споживачів залишається вдома, також можна понизити температуру. Це все робиться в автоматичному режимі. Це на контролері виставляються дати, виставляється крива, і тоді виходить економія. А якщо поставити просто лічильник, прилад обліку теплової енергії, він покаже фактичне споживання теплової енергії даного будинку. Він більше нічого не покаже. Регулювання ніякого не буде, не буде можливості. Просто за рахунок цього ІТП можна собі добитися такої оплати, якої хочуть споживачі. Тобто лише поставити ІТП це нічого не міняє щодо оплати, а потрібно ще ці моменти відрегулювати. Так. Там, де є ЖЕКи, а не ОСББ, і, в принципі, вже є такий прецедент, що відрегулювали. Це ви кажете 16, так? Що вони ні, це також ОСББ. Тобто, в основному самоорганізовується. А є будинок там, де ЖЕК, немає ОСББ, немає відповідальної людини, здавалось би, так, але вони самоорганізувалися, заяву написали, і на маючи ІТП, вже економлять. Ні, таких будинків щодо ЖЕКів немає. Тобто ці мають бути, напевно, першими.
чи 15 квітня, 17-19? Так, якщо самоорганізується, знову ж таки, це має бути спільне рішення всіх мешканців будинку. Тобто зібрати збори. Для того, щоб ввести прилад комерційного обліку, нам треба відповідальну особу з будинку, щоб підписала документ. Тобто акт введення в експлуатацію цього приладу обліку. На сьогоднішній день ніким не визначена ця людина. Тобто всі люди повинні зібратися, визначити, що от людина з тої квартири, вона буде відповідати за показники, вона буде відповідати за підписані ним акти, буде мати певні повноваження. Після того можна оці всі дії щодо приладу обліку проводити. Ну, бачите, з боку мешканців можна поставити себе на їхнє місце. І от поставили, нас не запитали, тепер треба ще щось збирати, ні, когось шукати, відповідального. Я поясню, чому воно не так швидко впроваджується. Тому що цей проєкт розрахований на 3 роки. На сьогоднішній день практично всі ІТП працюють в режимі пусконалагоджувальних робіт. Відповідно, ініціативні люди, вони розуміють, питаються, і це проводиться набагато скоріше. А інші, до інших буде доведена ця можливість інформування. Навіть цей сам на сьогоднішній день ще законодавча база не є досконала щодо приладів обліку теплової енергії. І якщо є на сьогоднішній день діє постанова щодо порядку проведення розподілу теплової енергії між всіма споживачами. Та ніхто не розподіляє. Але вона почне діяти десь з 2020 року, тому що це є розподіл теплової енергії, а ми надаємо послугу. Це розподіл, будемо так казати, не на той вид діяльності. Ну, все-таки, якщо мешканці бачать, що їм не підходить цей ІТП, що холодно, а платіжки такі ж, можуть вони прийняти рішення і забрати цей ІТП і знову... Ні, рішення не можуть прийняти, тому що вони повинні запропонувати своє рішення. Ну, поверніть до централізованого теплопостачання, як було раніше, отак, як всі. Так, але тоді прилад обліку теплової енергії, їм по приладу обліку теплової енергії нарахування буде набагато більше, і вони не будуть мати можливості регулювати. Тільки ІТП дає можливість регулювати. Оце треба донести до населення. А яку температуру ви хочете? Ви хочете нормативна температура 18 градусів. Ви хочете 24 градуси? Будь ласка, ми вам налаштуємо на 24 градуси. Але за це, будь ласка, платіть по тепловому лічильнику і платіть за 24 градуси. Відповідно, це мусить бути спільне рішення. Будинком приймається. Ми хочемо 18 градусів, налаштовується на 18 градусів і платите за 18. Хочете понижати температуру в нічний час, понижаємо в нічний час. Це вам виліться в економію в грошах платіжці за теплову енергію. Саме ІТП дає можливість економити, але якщо не працювати над ним, воно економії не дасть, просто фактично відобразить ту кількість теплової енергії. ІТП дає можливість підприємству не нести втрати теплової енергії під час подачі гарячої води, коли ми не можемо розділити потоки теплоносіїв, і ми будинки перегрівали. Через то є оці скарги, що якщо в квартирі було 27 градусів, так, а нормативно 18 градусів, підприємство за 9 градусів несло втрати. Це є прямі втрати підприємства. Ці гроші ніде не відшкодовуються, ні в одному тарифі не закладені. До якого часу всі будинки житлові в Тернополі будуть обладнані цими лічильниками і ІТП? По графіку 20-й рік. Тобто 720 будинків – це 20-й рік. І ваша рекомендація цим мешканцям, які зараз скаржаться, що холодні батареї і холодна вода, організуватися, визначити відповідального, прорахувати, який механізм буде найкращий? Навіть при сьогоднішній ситуації, якщо ще нема приладу обліку теплової енергії, нарахування ми проводимо по нормативним, ми завжди реагуємо на всі скарги, які до нас офіційно звертаються. Може, ні з 17-го, ні з 19-го будинку до нас скарг не поступало. Відділ теплової інспекції виходить на місце, заміряє температуру. Якщо температура нижче нормативної, ми звертаємося в ЖЕК, тому що внутрішньобудинкова система, вона під обслуговуванням чи на обслуговуванні в ЖЕКу. І ми втрутитися в нього не можемо. В нас більшість котелень працює в автоматичному режимі. І щодо там зниження температури чи зменшення температури, там це неможливо, тому що це працює доведено до автомату, автоматичний режим. І спільно з ЖЕКом ми шукаємо оці причини. Чому в даній квартирі стало холодніше? Значить, або забилися батареї, або трубопровід прийшов в непридатність. Це ми вирішуємо завжди спільно з балансоотримувачами. Тобто найперше, що зробити, так, це написати скаргу, або звернутися звернення за телефоном. Звернутися, що є проблема. Чи по гарячому водопостачанні, чи по опаленню. По гарячому водопостачанню в більшості це втручання в мережі гарячого водопостачання. Люди замінюють рушнику сушки самовільно. Вони ставлять нержавіючі, які зараз є, драбинки. Але самим розрахунком передбачено той діаметр труби, який був, хоч він може не красивий, не естетичний, але він був розрахований, і вони зменшують циркуляцію. Зменшується циркуляція, відповідно, проходить менша кількість води, і вона остигає
походу. Розумію, в кожному окремому випадку може бути інша причина, тому треба до вас звертатися, а вже потім вирішувати, що робити і як економити вже після того, коли ІТП встановили. Так, ну не тільки до нас безпосередньо, бо внутрішньобудинково відповідає ЖЕКи, тобто спочатку в ЖЕК, якщо ЖЕК не знайде причину, до нас і ці питання ми вирішуємо завжди спільно. Ну, постараємося з мешканцями будинку 17 та 19 до вас прийти ще раз звернутися і вияснити, і врегулювати таке так і тепер, щоб працювало і комфортно було всім мешканцям. Ми провели замір, сьогодні провели замір температури гарячої води в пані Світлани, яка була на початку сюжету, є підписний акт, що температура гарячої води в даній квартирі 50 градусів. Є підпис пані Світлани в цьому акті. Може таке бути, що щось підкрутили? Ні, підкрутили це неможливо, просто ІТП, як я вже говорив, воно почало працювати через два дні після того, як вийшов перший сюжет. Ну, можливо, і десь наша невеличка заслуга є в тому, що трошки пришвидшили запуск ІТП на цій вулиці. Це була програма «Тема дня», зустрінемося завтра у цій же порі, кажу вам до побачення і на все добре.